Вітаємо вас! Це програма «Роби бізнес». Кажуть, що останнім часом в Україні дійсно стало все складніше займатися бізнесом. Проте в нашу програму ми запрошуємо виключно тих, хто успішним став саме в Україні. Тому дивіться, шукайте свою нішу та робіть прибуткову справу. Ми починаємо. Діамантовий піджак на плечах депутатів. Кому по кишені костюм за 2000 доларів? Покататися на рамі зі швидкістю 90 кілометрів на годину. Як не купити придорожній камінець за ціною смарагда? Подолання корупції – мета номер один. Чи ні? Та ні, це вже казали. На подолання бідності – наша ціль. Ну, скажуть, що своєї бідності, що я для себе намагаюся це зробити. Переконаний, ми зробимо все, аби Україна квітла та розвивалася. О, це буде нормально. Так, ну мені здається, що з кольором я вгадала. О, Господи, а що це на тобі? Слухай, це я готуюся на конкурс на голову Державної фіскальної служби. Там усі так ходять, я побачив по телевізору. Там усі в такому закінчують. Ти так, будь ласка, не швидкуй. Скидай все це і краще приміряй ось для тебе спеціально шити костюм. Інфошив. Made in Ukraine. Тільки слухай, ручна робота. Слухай, і така картата штука, як в мене. Єдине, що коли буду, не дай Боже, в СІЗО, прийдеться його розвернути на іншу сторону. Як це робиться, зараз і побачимо. І золото, платина, і сапфірами та діамантами. І все це чоловічі піджаки. Каталоги з додатком золотої або платинової ніті. Є ткань з брильянтовим напиленням. Ось це все, що ви тут бачите, це образці ткані. У нас їх більше 40 тисяч. Це тканина для ексклюзивних костюмів від ательє «Інтпошив». Його власниця Катерина – тендітна жінка, яка ризикнула свій бізнес розпочати у кризовий 2008 рік. Мені, можна сказати, повезло, тому що бізнес починали в кризис, і все, що було на ринку, було дуже дешево. Перше приміщення ми зняли за 200 доларів. Сьогодні виробництво, яке починалося із трьох людей, вже налічує 40. А саме ательє ледь вміщається у двох приміщеннях. Тут знаходиться наше производство. У нас два етажа. На цьому етажі знаходяться майстри, які шьють верхні плечові ізделі. Це піджаки, верхня одежда і жилетки. На нижньому етажі майстри, які шьють сорочки і брюки. Тут Катя збирає сорочку на першу примірку, щоб побачити, як вона сидить, внести якісь змінення. «Інтпошив» – це майстерня чоловічих костюмів під замовлення, які шиються за стандартами британської гільдії кравців, тобто вручну. Це стало фішкою компанії. Перший клієнт, владелець, по-моєму, страхової компанії, австрієць, прийшов на мою з інтернету. І до сих пор, я би сказала, що, мабуть, процентів 50 клієнтів приходять до нас з інтернету. Середня ціна костюма – 1000 доларів. Все дуже сильно залежить від того, яка ткань. А ви почему десь така, може бути, тканина, наприклад, із золотом? Порядка 2000 євро за метр. А скільки на костюм треба? Ну, мінімум 3,20, десь в середньому 3,5 метра. Тобто, стільки ткань буде стоїти десь 7 тисяч. У нас найбільший вибір ткані в Україні. Ми не хранимо у себе на стоці ніяких рулонів, а заказуємо під кожного клієнта індивідуально. В основному це Англія і Італія. Шиють тут і класичні костюми із жилеткою. А якщо треба, то можуть зробити і пальто. І все за індивідуальними лекалами. У костюмах «Інтпошив» більше 80% ручної роботи. Саме так можна врахувати найдрібніші особливості фігури клієнта. Якщо клієнт середнього росту або низький, йому ніколи не стоїть носити піджак на 3 пуговиці, тому що він візуально зробить його ще коротше. Або чим вище чоловік, тим більше має бути закрит край борту. На свої вироби Катерина дає довічну гарантію. І хімчистка, і уход за цим костюмом має бути дуже делікатний. Тому ми весь уход беремо на себе. Ми його хімчистимо, утюжимо і повертаємо клієнту, як новенький. Основні клієнти ательє – це бізнесмени та політики. Хто із народних депутатів обирає «Інтпошив», ми вирішили дізнатися тут, у Верховній Раді. Гопники, спортивні костюми купуємо на Троєщинському ринку. Виявляється, народні обранці аж ніяк не гребують індивідуальним пошиттям, адже костюмчик має сидіти. А у більшості нардепів виявляється проблемна фігура.
Так, Сергій Анатолійович каже, в нього руки та ноги задовгі. Тож хіба хочеш, мусиш шити. У мене нестандартна фігура. Мені складно підібрати довжину рукава або штані. Їх шиє ательє. Наприклад, у вас є якісь варіації там в кольорах, в стилі, можливо, якісь там кольорові? Сіреньке все. Це сіреньке. Сіреньке, бачите? Сіреньке і синеньке. Схожа проблема і у Борислава Берези. У мене дуже широка грудь і деякі костюми на мене не підходять. Тому, коли були потрібні саме піджаки, я звернувся до майстра, якого знав, і він зробив для мене 3 піджака. Є серед депутатів і такі, що обшиваються за любки і за кордоном. Я постійно шию костюми на замовлення. А де? В Німеччині. Ого, так далеко їздите, а тут, може, десь в Києві коли-небудь пробували? Ні, просто я приїжджаю і там на рік собі пошив там 3-4 костюми, мені вистачає. Скільки повинен коштувати хороший костюм? Я думаю, в межах десь 500-600 євро. А ось і клієнт «Інтпошив». Взагалі, я завжди купував в магазинах, але один раз пошив костюм індивідуально. Так. А де шили? «Інтпошив». В цьому році. Мені здається, непоганий костюм. Мені подобаються саме такі кольори і сподіваюся, що мені це пасує. Ну, а поки наші можновладці обшиваються, Катерина відлітає до Туманного Альбіону знімати мірки з британських джигунів. У нас нет никакого особенного помещения, мы снимаем сьют в отеле, мы отшиваем все на нашем производстве, непосредственно контролируем все это, и потом вместе с закройщиками, нашим менеджером клиентов, едем в Лондон на примерки или на сдачу. Одне з моїх найулюбленіших прислівлю про чоловічу моду звучить приблизно так. Чоловік має одягатись так, наче він придбав свій одяг з розумом, а акуратненько його вдягнув, а потім абсолютно про нього забув. Якою філософією дотримується Катя Вазянова, котра, як на мене, створює абсолютно ідеальний чоловічий одяг, ми дізнаємося у неї просто зараз. Катя, привіт. Здрасте. Кароліна вважає, що мужчина должен забути про одежду. Обична проблема в тому, що мужчина от купив собі один костюм, забув про нього і 5 років носить, поки не поправиться, а либо наоборот сильно не похудеет, чтобы его поменять, если это хороший костюм. Вот вы приветствуете такой подход? Я лично да. Я не очень приветствую, потому что я считаю, что у мужчины должно быть как минимум 2 костюма. Хороший костюм должен отдыхать, если правильно употребить это слово. Поэтому костюм нужно менять изо дня в день. И поэтому костюма должно быть как минимум 2. Что же касается того, что мужчина одел костюм и забыл, его не замечает, это супер, потому что это как раз противоречит стереотипу о том, что костюм это что-то очень неудобное, что-то, что сковывает движение. Хорошо скроенный, идеально пошитый костюм, не сковывает движение, в нем удобно. И действительно, это костюм, который не замечаешь. Кать, а сколько потребно часу, ну, власне, вашему ателье, да, аби створити идеальный костюм? Це тижні, дні. Ой, на самом деле это очень тяжелый вопрос, потому что сейчас мы очень загружены, и нашим клиентам с момента заказа приходится ждать порядка 8-9 недель. Кать, коли ти починала, ти націлена була в першу чергу на індивідуальний пошив? Чи в планах, можливо, в тебе є така експансія на... У меня все время моя основная идея это то, что костюмы нужно шить, а не покупать, поэтому мы все время будем шить костюмы индивидуально. Це буде така спеціальна опція. Это наша сущность. То есть мы не продаем готовые костюмы, потому что наша философия – это что ни один костюм готовый не будет сидеть так, как пошитый индивидуально. А как вы поведомили Лондону про то, что вы есть? Мы до сих пор в процессе этого. Каждый наш приезд мы анонсируем то, что мы приезжаем. С самого начала это была база нашего агента, база контактов нашего агента. То есть у вас есть там агент? Был. Да, потому что вместе с ним мы выходили на рынок Лондона. Честно говоря, без него мы бы точно не осмелились, но он нас убедил, что у нас не костюмы, а шедевры, и нам нужно идти туда. А сейчас это работает как сарафанное радио. Mm-hmm. Люди делают повторные заказы и рассказывают своим знакомым о том, что мы там есть. Катя, последний вопрос для налоговой. Сколько вы в год шьете костюмы? Где-то 160 в прошлом. В этом году хотим гораздо больше. Гораздо больше это сколько? Ну, я надеюсь, что мы выйдем где-то на 230. Отлично, желаю вам побольше клиентов. Спасибо. І взагалі ти для мене за старий, тому що ти мало вживаєш мікроелементів, вітамінів. Я взагалі не вживаю, це перше. По-друге, хочеш когось помолодше, ну знайди собі. А я вживаю свої фрукти. Ідеш одразу на роботу. І хочу їх зараз. Почнеш заробляти нарешті. І не будеш мені розказувати, що я маю тобі це купити, те купити, фрукти. А я хочу фрукти. Ой, ти йошкін матрьошкін. Фрукти.
Вот, бачишь? Ты диви, який. А що це за диван? Це моя рідна, дякую вам дуже. А де ти це моя рідна? Фрукти. Та які там фрукти? Хто це? Так я тобі і нічого і не пропоную, тому що якщо я для тебе застарий, то фрукти буду їсти я. А ти в сюжеті подивись, та як люди ти? Роблять доставка, бізнес. Та що там ти? Доставка, миттєва, боже, це пока. Просто чудо. Швидкі, надійні та екологічні. По Україні почала курсувати доставка за годину на електровелосипедах. Ідея оригінального сервісу належить Сергію та Данилові. Мой партнер Данил во время встречи с друзьями решил, у него поломался телефон мобильный. Я человек нетерпеливый. Я хотел, чтобы мне привезли телефон сразу. Доставку телефона ему сделали через 3 дня, а в тот момент они сделали доставку пиццы, заказали пиццу, которая приехала через 40 минут. Тогда и родилась мысль доставлять товары из интернет-магазина со скоростью доставки пиццы. Электровелосипеды замість скутеров обрали через дешевую эксплуатацию и экологичность. Сначала мы решили не изобретать велосипед, да, а купить уже готовый. Выяснилось то, что существующие на рынке решения, в основном это китайские, я сел на него, надел шлем и поехал по трассе по Житомирской. Но уже через 25 километров батарейка села. Я думаю, ну, звоню продавцу, и выясняется, что 80 километров это если вниз с горы, с ветром в спину, да, если педалями подкручивать. Тоді разом з партнерами і почали розробляти оптимальний український варіант. В процесі експлуатації, да, ми прийшли там к виводу, що лучше зробити щось своє, ніж покупати чужое, дорабатувати його і потім искати все одно запчасти. Гроші на проект дали інвестори, які повірили в ідею. Ми починали з того, що ми виграли битву стартапом. Вот, і у нас появились мы взяли в себе партнеры еще 2 инвесторов. Вот, они нам в нас вложили $40,000. Зараз компанія доставки за годину працює у Києві, Варшаві та Алма-Аті. У столиці 5 станцій. Хлопці співпрацюють з інтернет-магазинами. Якщо клієнту необхідно отримати товар за годину, 100 гривень і байк вже чекує до вас. Максимальна вага посилки – до 7 кілограмів. Зараз я себе спробую в ролі кур'єра. В мене є товар, який потрібно доставити. Я доїхав дуже швидко. Велосипед дуже зручний. Швидкість велосипеду 40 км на годину. Без підзарядки він пройде 120 км. Вартість байку – $2100. Найближчим часом велосипед поступить у вільний продаж. Спрос поки в Україні небольшой, але він є. Але гораздо більший спрос в європейських країнах. Тому що там люди люблять їздити на велосипедах. В Голландії, по-моєму, велосипедів більше, ніж людей. Виробництво електробайків розташоване у Тернополі. Перший етап – проєктування. Створюється модель, є лист з листового тіла. Нагрузку розраховуємо. Попередньо розраховується в програмі, а кінцево розраховується в натурі все. Потім – робота з металом. Це повністю український продукт, якщо він повністю виготовляється в Україні, але комплектуючі купляються в різних містах, в різних там. Є Тайвань, є Китай, є те, що Німеччина. Від проєктування та виробництва рами залежить, наскільки надійним буде електробайк. Це найбільш важлива деталь для кожного велосипеда. Навіть вийшло так, що китайці встигли нас скопіювати. Вони купили одну раму і зробили копію. Батареї у велосипеда розташовані всередині рами. Це дозволяє розвивати швидкість цього велосипеду до 90 км. Пластикові частини електробайка виготовляються дуже просто. З цього самого матеріалу виготовляють бампера в автомобілях, панель. Він досить гнучкий, не ламається, не крихкий. Порошкова покраска. Да. Це саме, скажімо так, стійка краска для ударів. Це напилення.
Після цього деталь запихається в шкаф, термошкаф, нагрівається там параметр гріву 180-200 градусів. І все. Зібраний двоколісний готовий їздити українськими і європейськими дорогами. В планах ми хочемо захватити крупні міста: Берлін, Париж, Мадрид, Барселона і так далі. І там спрос є. Рано чи пізно, але саме такий сервіс, очевидно, і мав з'явитися. Яких же зусиль коштувало перетворення ідеї, яка, здавалося б, лежить на поверхні, на бізнес, що працює як швейцарський годинник? Ми запитаємо у Сергія Денисенка, співвласника компанії «Делфаст». Сергію, доброго дня. Доброго дня, Катерина. Сергій, чому велосипеди електричні, а не мопеди, які проще, понятніше? И, наверное, более уважаемые на дороге. Себестоимость эксплуатации электровелосипеда, если сравнить с мопедом, то это там, 10 раз дешевле. Мопед заправить на день работы порядка 300 гривен, велосипед это 7 гривен. Потому что потребляємося його там як зарядка мобільного телефону. У мене запитання про те, як ви переміщуєтеся взимку. Ми шипуємо резину і ребят одягаємо в теплу амуніцію. Угу, угу. Тобто балаклави, шлема теплі. Ну, шлема ми пользуємося мотоциклетними, тому що велосипедний шлем, він як би продуваємо. Ну, і термобільйо. Стосовно ваших франшиз, чому ви тепер віддаєте перевагу продажу франшизи, а не тому, аби в новому місті відкривати власний офіс? З чим це пов'язано? І скільки коштує франшиза? Ми почали займатися франшизою із-за того, що ми бачимо потребність експрес-доставки в інших містах, але не маючи свободних средств своїх, ми не можемо там відкрити станцію. Угу. Ми знайшли вихід, ми іщемо клієнтів в тих містах, крупных миллионниках, и предлагаем человеку, который готов купить франшизу, что вот, пожалуйста, у нас есть такие-то клиенты, ставишь станцию в таком-то районе, и в течение года ты отбиваешь свои вложения. То может идти мова навіть про Киев, и можно купить у вас станцию? Так, да, конечно. Мы в прошлом году продали франшизу в Киеве. И сколько она коштує? 30 тысяч долларов. Что чаще всего доставляете? Электроника. Электроника, книги, там, сейчас пошла обувь. А сколько получает в среднем курьера? Можно заработать? Почему они люди идут на такую работу? Она же не простая и не легкая. Ну, во-первых, у нас курьеры, приходят к нам работать курьеры, которые хотят ездить на велосипедах. То есть он может в удовольствие покататься и заработать денег. Они могут заработать на уровне человека, который работает в службе такси. Ну, я желаю вам хороших курьеров, побольше хороших клиентов с чаевыми, таких как Каролиночка. Ну, а Каролина будет думать про то, чи не відкрити їй власну станцію Делфаст. В Нигерии, как обычно. Можно и в Киеве. А нам главное, чтобы водители замечали велосипедистов и не нарушали права. Спасибо большое. Це найголовніше, правда. Дякую. Спасибо. Привіт, красунечка. Привіт. Справки. Iron Man. Ти що, з Троєщини? Це ж розпальцівка. Мені... Я не знаю. Не знаєш, я тобі все розкажу. Що нормально забагато прикрас у вас на руках. Ну, от забагато чи замало це мені вирішувати. І зараз мені двох не вистачає. От мені треба їх купити. Є що запропонувати? Я можу запропонувати вам лише одне. Золотий зуб. Або залізний. Зараз це в тренді. Та ні, подружка, давай я тобі краще подаруночок з цього зроблю. Хочеш? Ну, я не відмовлюся, чесно кажучи. Що якщо це таке, це, звичайно, від серця. Біжутерія якась? Ні, це не біжутерія. Це золоті прикраси, вироблені зі срібла. Це українські майстри ювелірної справи. Роблять... Тобто це що, золото? І золото, і навіть діаманти, і перлин, і емаль. Краще один раз подивитися. Та ти така нагла, я дивлюсь. Ні, я просто добре знаюся на гарних прикрасах. Як казала Фаїна Раневська, красота – це страшний сім. А Олександр додає, ще й доволі кропітка. Ми являємося такими трендсеттерами, які постійно придумує щось нове. Олександр Сова – засновник ювелірного бренду «Сова Джевелері Хаус» на ринку з 2000-х. Ми закупали краще обладнання, яке було там на той момент на ювелірному ринку. Самі передові технології, які використовуються в виробництві. Це нам давало огромний плюс.
Їх витончені вироби відійшли від радянської шаблонності і задають новий тон у ювелірній індустрії. Наші ізделі покупали, і я знаю, що ходять, це Тіна Кароль і Маша Єфросиніна. Мы разрабатывали с ней коллекцию совместную. Даша Астафьева тоже носит наши изделия. Все розпочинається з ідеї. Художниці промальовують ескізи майбутніх колекцій. Мініатюрні ескіз не вибрасовує. Наступним етапом слідує створення 3D-дизайну та прототипування на 3D-принтері. Для ювелірного виробу створюється спеціальна прес-форма, якій присвоюється унікальний код. Далі формується воскова ялинка, яка передається на ливарну ділянку. Це порядка 10-12 часов. Там уже воска нету, і остались полості тільки. Це опока переворачується вон там в печі і заливається сюди вже метал, який повторює один в один ті форми, які остались внизу. Вибивається, смивається вот эта форма маса отсюда, і остаються вот такі вже із металу ёлки. Із цього ювелірного дерева отримуємо вже напівготові прикраси, які передаються на шліфування, монтування та підполірування. Після пройденого циклу робіт прикраси віддаються до пробірної служби. У нас дуже жорсткі требування к качеству изготавливаемых изделий. Ми дуже ценим свого клієнта. Поэтому каждый этап, производственный этап, проходит контроль качества. Адже ім'я ювеліра заробляють роками, а втратити його можна за секунду. Всі ізделія проходять клеймені пробірної служби, яку контролює, як ми знаємо, Міністерство фінансів. Після нанесення проби ювелірні вироби повертаються на виробництво для фінішного очищення та полірування. Після обробки у парогенераторі ми отримали каблучко у довершеному вигляді. І тепер вона може вже сміливо прикрасити полиці ювелірного магазину. Цінова політика бренду стартує від 1500 гривень і підіймається за рахунок коштовності каміння. У 2017 році дуже актуальна яркі тона, крупні украшення з натуральних камней. Але в той же час потрібно не забувати про естественності. Діаманти – найкращі друзі не тільки жінок, а й чоловіків. Адже такою красою за 290 тисяч можна полонити серце будь-якої жінки. Проте це ще крихітна ціна в порівнянні з найдорожчими у світі ювелірними прикрасами. Так відома за кінострічкою «Титанік» підвізка «Серце океану» вартує 20 мільйонів доларів. Дивовижні бікіні із діамантів вартують 30 тисяч доларів. А за цілих 46 мільйонів вічно-зелених була придбана для приватної колекції каблучка з рідкісним рожевим діамантом вагою у майже 25 карат. Доброго дня! Доброго дня! Так, ми прийшли до вас зібрати щось нам цікаве. Мабуть, ми подивимося біле золото. Олексій Душка, ведучий 1+1, завітав до крамниці для підбору подарунку дружині за народження чарівної донечки. Десь ізюмінка, яка сама модель, теж йде по принципу пірсінга, замок. І вартість цього? 6588. Весна, хочеться хорошого настрою. Хочеться, щоб дружина посміхалася. Я вам скажу, шайба. І ціна цих і цих 4 тисячі, і це може бути ще знижка. Ювелірні прикраси – це в будь-який час розкіш. Це все одно не квіти, те, що ми даруємо, там, можемо дарувати кожного дня. Або хтось навіть дарує кожного дня. Це все ж таки от така річ, ну, трошки яка б'є по кишені, але як вона б'є по кишені, звичайно, ми самі там собі обираємо. А от модернова співачка онука за хендмейд і свої обручки розробляла за індивідуальним методом. Моя ювелірка – це більше мінімалізм. Дарій ювелірних справ майстер. На ринку зовсім недавно, але вже є своя маленька майстерня, де дівчина власноруч виготовляє ексклюзивні ювелірні прикраси. Ювелірне взагалі все. Оборудование, инструменты достаточно дорогие, их нужно достаточно много. И есть такая шутка среди ювелиров, что мы покупаем инструменты, чтобы работать, и работаем, чтобы покупать инструменты.
Останнім часом Дарі працює сріблом та емаллю. Унікальність не в моїх украшеннях, а в моєму к этому отношенні. Мені важливо було в хорошому настроєнні садитися за роботу. І мені важливо, щоб робота йшла в кайф. Така каблучка коштує трохи більше 1000 гривень. Можна розробити варіант іще більш економічний. Головне, пам'ятайте, ювеліри – це майстри тонкої справи. Але в них там, де тонко, не рветься. Спочатку вона бере до рук рігель, потім галтівку, потім ще цілу купу інструментів зі страшними назвами і починає творити надзвичайно прекрасні речі. Майстер ювелірної справи Дарія Чернікова – наша сьогоднішня гостя, разом з Олександром Совою, засновником і, власне, власником бренду «Сова», якому в цьому році виповнюється вже цілих 16 років. Доброго дня! Добрий день! Главный вопрос, который интересует любого мужчину, который покупает ювелирные изделия, где вы берете золото? Мы берем в банках, покупаем слитки банковские. Второе – это довольческая схема, то есть когда магазины, которые не смогли продать определенные изделия, сдают нам в виде лома. На переплавку? На переплавку. Угу. А какие банки сейчас вообще продают золото? Порядка 7-9 банков, которые имеют лицензию на продажу. Вы покупаете просто вот такие же слитки, как я могу купить себе для того, чтобы положить в сейф? Вы берете точно такие же 999 пробы, переплавляете до 585 и делаете ювелирные изделия. Делаем ювелирные изделия. Фантастика. А где драгоценные камни берутся? То есть откуда они поступают в компанию? Ну, мы покупаем в основном в украинских компаниях, которые привезли это из разных стран. В основном это Россия? Нет, это Таиланд, это Гонконг, это Израиль. Ну, а бриллианты откуда? Большая часть это с Израиля, с Бельгии. Наприклад, Олександр, тут мені зрозуміло, люди приходять до магазину, так, і бачать вас, і вашу продукцію, і, власне, можуть купити. Як в твоєму випадку? В основному це по фотографіям через інтернет, да. Знаю, що є определенний контингент людей, які не можуть купити по фотографії, вони просять посмотреть вживую. Іноді є щось в наличі, і можна пригласити чоловіка, щоб він, посмотрел, відповідає ли фотографії изделия. Но більше у мене все-таки через інтернет по фото. Скільки грошей потрібно мінімально, аби зайти до вас і вийти не з пустими руками? Чуть більше 1000 гривень, і ви можете купити дуже стильне, красиве украшення. Яка частина стоїмості – це матеріал, яка частина стоїмості – це робота ювеліра, маржа, рознична націнка і акциз? Боже, ти так прискіпливо запитуєш, значить, завжди відкриваєш мій справу. Я прихожу покупати, наприклад, дівчинці кольцо. Стоїть воно 20 тисяч гривень, ну, або 30 тисяч гривень. Я маю розуміти, скільки я переплачую. Мені завжди це потрібно знати. Мужчинам потрібна переплата. Дуже важлива робота майстера. Середня націнка – порядка 50%. Це, ну, дуже низько, я вважаю. Яку націнку ми тримаємо, це десь порядка 65%. А ви вважаєте, це слишком мало? Скільки це в Європі? Ну, близьких к нам странах. Польша, Чехія. Польша – это 120-150%. То есть выгоднее ювелирные изделия приезжать и покупать здесь у нас, в Украине? Да. Вы уже как потужный бренд. Вы представлены там, в Европе? В следующем году хотим выходить. С какой страны планируете стартовать? Прибалтийские страны. Так. Это Польша и Казахстан. Вам успехов и дякуємо за то, что нашли час и завітали до нас. Спасибо большое. Спасибо. Пам'ятайте, що передусім кожен герой нашої програми – це ваш досвід. І навіть коли здається, що все погано і в країні криза, дивіться «Роби бізнес», навчайтеся та заробляйте мільйони. Побачимось наступної неділі на каналі 2+2 о 8:30. До зустрічі!